випив, нічого сідати за кермо. Державтоінспекція Вінниччини виїхала в рейд до розважальних закладів нашого міста. Відпочиваючим тут водіям пояснили, чому не варто поєднувати алкоголь з кермом. До припаркованих поряд автівок міліціонери кріпили агітаційні листівки із написом «Відповідальність починається з мене». Чим завершився рейд, знає Лариса Бондар. Під шафе і за кермо. Лише з початку цього року Державтоінспекція області затримала понад 7 тисяч водіїв, які взялися кермувати, хильнувши на доріжку 100 грамів. Зазвичай п'яні водії показують себе або швидко їдуть, швидкість перевищують, або маневрують по дорозі, невпевнено рухаються. Штраф за керування автівкою у нетверезому стані майже 6 тисяч гривень або позбавлення водійських прав на 2 роки. І це лише на перший випадок. При повторному можуть взагалі конфіскувати машину. Мирослав – далекобійник зі стажем. Каже, п'яний водій – це потенційний вбивця. Тож і міри покарань до таких мають бути суворішими. Вчора в Чурупінську зупинили на посту п'яного водителя, що витягували з машини на це. Ну, є такі, буває такого часто. Добре би взагалі забирали права за це, бо дуже є аварій багато за це, і це взагалі треба жорстко наказувати. Підтримує свого колегу по керму і таксист Богдан. Хлопець радить, якщо вже і спокусились зеленим змієм, викликайте підмогу. Тим більш, що служби таксі пропонують спеціальні послуги «Тверезий водій». Ви, допустимо, випили 100 грам, я приїхав, завіз вас у вашій машині додому і все. Я пити кинув раніше, ніж почав їздити. Інспектори ДАІ теж закликали водіїв не поєднувати алкоголь з кермом. До припаркованих поряд із кафе та ресторанами автівок кріпили спеціальні агітаційні листівки, а також дарували їх тим, хто проїздив повз. Кожен водій несе не лише особисту відповідальність, а колективну відповідальність за усіх учасників дорожнього руху. За тих самих пасажирів, які він перевозить. Адже можна не тільки самому отримати травми, а й травмувати своїх близьких, рідних, знайомих. Інспектор ДАІ Вадим Гедзун не один рік на стражі доріг. Переконує, ще ні один пійманий ним на гарячому водій не зізнався в тому, що вживав алкоголь. Навіть коли спеціальний прилад показує, проміли зашкалюють. То їм прибор не такий, то він пив сітро, квас і остальне проче. Та всі жарти відходять в сторону, коли на їхнє місце виступає написана кров'ю статистика ДТП. Цьогоріч через п'яних водіїв вже сталося 242 аварії. Для 8 людей вони стали фатальними. 52 травмовано. Лариса Бондар, Євген Кришталь. Новини телеканал Віта.